92 водія на підпитку затримали працівники патрульної поліції минулого тижня. Спеціалісти наголошують, що з кожним роком кількість автолюбителів, що вживають алкоголь перед тим, як сісти за кермо, зростає. В поліції розповідають, що в більшості випадків це досвідчені водії, які розраховують на свій досвід. Також у відомстві зазначили, що постійно проводять роз'яснювальні роботи, проте деякі водії правилами нехтують. Спеціалісти нагадують, навіть за наявності мінімальної кількості алкоголю в крові, ймовірність скоєння водієм ДТП зростає в 5 разів. Порушується координація рухів, псується зір та загальна адекватність.